Не так давно Національний банк України ввів в обіг 1- і 2-гривневу монету, а також купюру номіналом 1000 гривень. А днями анонсував дату введення нової 5-гривневої монети. Нею українці зможуть скористатися вже з 20 грудня. В той час, коли 1, 2 і 5 копійок зовсім скоро взагалі перестануть бути платіжним засобом в нашій країні. А чи користуються 1000-ною купюрою мукачівці? Чи зручно їм використовувати монети? Чи все ж надають перевагу паперовим банкнотам? Дізнаємось просто зараз. Копійками? Так. Та рідко. Угу. Не дуже. Бо вже тепер монети потрошки виходять з обігу. Та і не дуже зручно їх тримати. Гроші все-таки якось зручніше. Ну що зробиш? Раз у нас і потрохи йде інфляція, то напевно доцільно, тому що паперові гроші скоріше зношуються. Я думаю, що паперові все ліпше. Карточки отримав. Я грошима взагалі рідко користуюся, тільки десь на базарі. Ну, якщо це не буде сприяти девальвації паперових купюр, тоді хай буде чому ні. Копійками? Ну, так. Ну, якщо є, то користуюся, звичайно. Мені незручно, бо вони дуже маленькі. А якщо так стараюся, ну, копійок мати поменше. Бачимо, що здебільшого мукачівці надають перевагу паперовим банкнотам. Це і не дивно, адже вони більш об'ємні, а тому й зручніші у використанні. Та й врешті-решт їх важче загубити. З введенням гривневих монет паралельно вилучають з обігу дрібні. 1, 2 та 5 копійок вилучені з готівкового обігу України з 1 жовтня 2019 року. Однак, якщо ж у вас залишилися ще такі монети, ви можете без жодних проблем обміняти їх на монети чи банкноти іншого номіналу у відділеннях банків України впродовж ще 3 років. Позитивні фактори – це те, що металева, тобто монета, буде слугувати для нас більше 10 років. Тобто щодо перевипуска або збільшення кількості, нам не понадобиться більше коштів із бюджету для випуску цього номіналу. Якщо брати бумажну купюру, то ми розуміємо, що майже кожен рік ці купюри випускаються Національним банком, і це тягне за собою немалі кошти для того випуску. Ми знаємо, що дуже багато є нюансів, коли люди або втрачають, або рвуть. Бумажна купюра приходить у негідність до року його використання. У Нацбанку також зазначають, що процес зміни вигляду української валюти призведе до більшої економії бюджету, адже дасть змогу державі заощадити близько 1 мільярда гривень та збільшить зручність розрахунків. Щодо 1000-ної купюри, нею українці могли скористатися з 25 жовтня цього року. А от чи потраплялася вона на руки мукачівцям? Ні, 1000-на мені ще не попадала. Не отримував. Ну, думаю, що це не дуже доцільно. Наші друзі за кордоні, вони все-таки, бачите, і угорці далі 20 тисяч форентів не пішли, і німці, бачите, все-таки за те, щоб 500 євро вже не було в обігу. І американці, скільки ми знаємо, все одно саме більше купюра вже скільки? 10 літ 100 доларів. А можливо користувалася 1000-гривневою банкнотою купюрою? Такої ще не було в мене. Своє припущення щодо негативного впливу процесу заміни банкнот висловив фінансовий експерт. Мені так кажеться, що Національний банк придумав дуже хороший хід. Це поміняти вид грошової одиниці, тобто вивільнити бумажні купюри, запустити монети і тим самим завульовано збільшити кількість грошової одиниці української на ринку, на нашому економічному ринку. У будь-якому разі, у якому б вигляді не були гроші, монети чи паперові банкноти, вони є платіжним засобом і треба ними впевнено користуватися. Слід зазначити для наших людей, що ці монети повинні бути в обов'язковому обігу, повинні прийматися всіма торговими точками при оплаті за різні послуги і так далі, і так далі. Люди не повинні переживати за те, що цей номінал буде просто як сувенірна монета. Варто додати, що номінальний ряд гривні найближчим часом сягне найбільш оптимального розміру – 12 номіналів. Всього в ньому залишиться 6 номіналів монет – 10 та 50 копійок, 1, 2, 5 та 10 гривень та 6 номіналів банкнот – 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень.